Презентація показ дизайнерського одягу Bella B. Сьогодні дві тернополянки презентують одяг, що змінить ваше уявлення про вбрання. Юлія Синюгіна та Ольга Страхоцька вперше покажуть Тернополю 10 вишуканих елегантних суконь. Згодом ви вже зможете їх придбати. Rest your head, close your eyes, you are right. Just lay down to my side. Do you feel my heat on your skin? Take off your clothes, blow up the fire. Don't be so shy, you're right, you're right. Сьогодні відбувається презентація одягу. Це 10 образів для чарівних жінок. Наша колекція – це перехід від тендітної дівчинки поступово-поступово в жінку. Асоціюю я її з трьома порами року. Це весна, літо і осінь. Сама колекція – це прості лінії, без нічого лишнього, але вони відображають і підкреслюють цю гармонійність і красоту жіночу. Важливо сказати, що вони з еко-шкіри і в поєднанні з атласом. Це такий модний новий тренд. Цей одяг підійде кожній жінці і змінить уявлення про використання щоденного одягу. Тобто, що це може бути настільки гармонійно і настільки красиво. Величезна подяка офіційним спонсорам, інформаційним партнерам, всім тим, хто допомагав нам, хто допомагав створювати цю красу, це візажисти, перукарі, зокрема салон краси Таміла. Руслан Гаврилюку, ми дуже вдячні тернополянам, які сьогодні завітали розділити з нами наше свято, оцінити нашу колекцію. Незабаром ми будемо вас тішити новими і новими колекціями. Юля Синюгіна і Ольга Страхоцька. Ваші облички, алюр! Ну і більш детальну інформацію про колекцію ви можете дізнатися у соцмережах. Ну і також давайте привітаємо ще раз наших моделей. Ваші облички, Тернопіль! Запрошую всіх на танцпол. Мені дуже приємно, що в нас в Тернополі, такому невеличкому містечку, взагалі дуже розвивається така модна індустрія. Це для нашого Тернополя дуже важливо, тому що буквально ще два роки тому, як City Life відкрився, не було майже нічого. Одні були Fashion Days і більше нічого. Зараз я бачу, лінія за лінією починається відкриватися. І це приємно, це дуже класно, тому що Тернопіль починає розвиватися. І я думаю, що незабаром наше місто буде знати вся Україна, і це для нашого міста це дуже важливо.